Вітаю всіх, шановні представники незалежних засобів масової інформації. І хочу сказати, що у нас зараз достатньо, я вважаю, серйозна відповідальна подія. Чому? Тому що ми з вами бачимо, як швидко наукові розробки перетворюються вже в серійне виробництво дуже важливих і необхідних для наших Збройних сил безпілотних літальних апаратів. Хочу відмітити одну особливість. Ще в минулому році Рада національної безпеки і оборони підтримала ініціативу державного концерну «Оборонпром» і Київського національного політехнічного університету щодо створення інноваційно-виробничого об'єднання, завдання якого якраз і полягало в тому, щоб об'єднати наукові розробки з швидким їх виготовленням на виробництві. І сьогодні ми маємо з вами приклад реалізації цього проєкту. За дуже короткий термін був реалізований проєкт виробництва українських безпілотних комплексів. І не просто, як у нас до цього було, багато ви бачили на багатьох виставках варіанти саме штучного виробництва. Ми зараз з вами маємо саме серійне виробництво безпілотних комплексів. І саме це серійне виробництво виключно, починаючи від розробки і завершуючи уже готовим комплексом, дозволяє нам значно зекономити бюджетні кошти. Мої колеги сказали, що ми маємо комплекс, який втричі, підкреслюю, втричі дешевше, ніж імпортні аналоги. І, безумовно, в умовах, в яких знаходиться Україна, для нас економія бюджетних коштів при збереженні якості і військово-технічних характеристик – це дуже важлива позиція. Я переконаний, що зараз ці комплекси дуже швидко перейдуть в випробування і не десь на полігоні, а Міністерство оборони їх приймає на озброєння і буде випробувати безпосередньо в умовах ведення бойових дій. Це дуже важливо. В той же час я ще раз хочу підкреслити, що цей комплекс має всі характеристики, які дозволяють його ефективно використовувати в наших Збройних силах. Ну і я хочу подякувати і керівництву Київської політехніки, і керівництва оборонпрома, і виробничого нашого флагмана «Меридіан» за те, що не тільки, знаєте, слова, проекти, а саме конкретні справи лягли в основу цього проекту, і ми маємо з вами конкретний результат. І подякуємо, до речі, молодих наших науковців, тому що в цьому інноваційно-виробничому об'єднанні працюють не тільки викладачі, не тільки маститі науковці, але і молоді наші і студенти, і аспіранти, і ті, хто робить перші кроки сьогодні в науці, в виробництві. Але я переконаний, що саме вони створюють нашу наукову і виробничу еліту.